вітаю всіх себе на каналі. Слава Україні! Їдемо в поле. Але ще не сіє. Хочу підживити осінній ячмінь. Буду давати вапнякову селітру. Так працював минулого року, я думаю, що вийде 90 кілограм на гектар. Зараз на полі покажу, як вона виглядає. Отже, не хотів ранньою весною вносити розкидачом, там непогане вже кущення. А зараз доволі гарно просохла рілля і так ще земля волога. Я думаю спробувати сівалкою. Чому сівалкою? Так, що, по-перше, ми зрухуємо землю, зрухуємо дірку, свого року закриваємо вологу, бо буду працювати сівалка з райбурінками. І заодно там трохи добре. Попробуємо по такій схемі. Отак виглядає ячмінь. Це сорт, називається він Парадіз від ДСВ. Кущення ще було восени, є от і по три гарних пагони, тому я і не спішив, щоб заходити з азотом рано-рано. Тобто для кущення тут азоту не потрібно було, ну на мою думку. Тепер от такі от є тріщини, і я думаю, що якраз сівалка нам це все діло позакриває. Сіяно без добрив, попередник ріпак, ну можливо якісь добрива ще якісь залишилися від посіву, можливо вже і нічого не залишилось. Хоча, як всі стверджують, ріпак є досить гарним попередником під зернові, як ячмінь, так і пшениця. Ну, в мене так вийшло, що всі у зміні так вийшло. Ячмінь, ріпак, знову ячмінь. Хоча я планував тут сіяти озиму пшеницю. Ну, але раз так вийшло, то вже і так і буде. Так виходить.
Thank you.